У Парижі та його передмістях тривають протести молоді. Підлітки заблокували 16 ліцеїв міста і околиць. Входи забарикадували сміттєвими контейнерами. На вулицях молодь підпалювала автомобілі. Поліція застосувала сльозогінний газ. 20 демонстрантів затримали. Мітинги тривають ще з початку лютого. Молодь вийшла на вулиці після того, як поліцейські познущалися з темношкірого юнака в передмісті французької столиці. Одного з правоохоронців звинуватили у зґвалтуванні.